Середа, 27 вересня, в ефірі телеканалу «Миколаїв новини». В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Перший випуск майбутніх офіцерів, яких готували за стандартами НАТО. Здобули ті знання, отримали практичні навички. 40 військовослужбовців ВМС сьогодні отримали сертифікати. Жінка з дитиною у центрі Миколаєва впали у люк. Ушла земля із-під ног, люк перевернувся. Випадкові перехожі витягнули на поверхню. На Баштанщині у селі Лоцькіне з'явилася ферма сімейного типу. Ідею запозичили у канадських тваринників. Про унікальний корівник, де господарює одна родина, дізнавались наші кореспонденти. 6 місяців та 1,5 мільйона гривень у Миколаєві капітально відремонтували бібліотеку номер 4. І отоплення нове тут. Навіть у нас є тут фрагменти теплого пола для малышей. Про ці та інші події далі більш докладно. Внаслідок надзвичайної ситуації в Вінницькій області на складі з боєприпасами поблизу Калинівки евакуйовано вже понад 30 тисяч осіб. Офіційної причини займання ще не оголошено. Як відреагували на подію жителі району – дивіться у сюжеті. Близько 10-ї вечора першими почули та побачили пожежу жителі Калинівки, а згодом і самі вінничани. Ситуація класифікується як надзвичайно серйозна. Зараз по Вінницькій області оголошена надзвичайна ситуація з повною евакуацією людей в 6 населених пунктах. 3 населені пункти Калинівського району – це місто Калинівка безпосередньо, села Павлівка, Сальник і 3 населені пункти Вінницького району. Усі, хто мав власний транспорт, одразу почали виїжджати із містечка та найближчих до Калинівки сіл. Не спішіть, спокійно, не спішіть. Що у вас побито? Прильот в огород був? Та окна всі розбиті. Прямо десь тут упало. Вже після евакуації до лікарні пані Ганна розказує про надзвичайну ситуацію, дізналась від родичів. І він, швидко сестра нам подзвонила, що ховайтесь по підвалах, бо така-така біда. Ми спустились в підвал, це було 10 годин вечора. Ой, все. І почали бомбити, стріляти. Ми сиділи в підвалі, це до, не знаю, до 6 чи до 5 годин. І це нас приїхали і забрали. Волонтери допомагають виїжджати людям похилого віку та особам з інвалідністю. Я тільки вийшла з бані, і тут вже мала тих своїх коліг покупати. Як почало стріляти, як почало щось бомбити, я нічого не поняла і з ума зійшла. Що я не можу далі. Станом о пів на четверту дня евакуйовано понад 30 тисяч чоловік із 10-кілометрової зони навколо епіцентру вибухів. Приймали людей до центральної лікарні та міських шкіл Вінниці. Організована евакуація була чітко. Перша партія людей, які приїхали сюди до 6-ї школи евакуйовані, це було біля 2-ї години ночі. Десь о пів на 2-у, 2-га година ночі, це була партія в 40 людей. Абсолютно до цього часу була підготовлений навчальний заклад. Піротехніки та поліція здійснюють подворовий обхід з метою вилучення вибухонебезпечних предметів. Інформації щодо загиблих внаслідок надзвичайної ситуації не зареєстровано. На ліквідацію надзвичайної ситуації уряд вже готовий виділити 100 мільйонів гривень. А далі будемо дивитись на реальні потреби, реально людей, щоб кожному допомогти і не залишити один на один з цією бідою. За останніми даними, до ліквідації наслідків вибухів залучено близько 2,5 тисяч осіб та 345 одиниць техніки. Серед них – протипожежні танки і 2 літаки ДСНС. Ганна Бадіна, телевізійні новини, Миколаївщини. І далі про події на сході України. Обстановка в районі проведення АТО не зазнала суттєвих змін. Незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. А далі звітують у прес-центрі АТО. Так, на Донецькому напрямку бойовики тричі били по околицях Авдіївки з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Українські захисники вогнем у відповідь жорстко припиняли активність ворога. У результаті цього протистояння близько 18-ї години отримав поранення один наш військовослужбовець. Зараз постраждалий перебуває у військово-медичному лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Крім того, наприкінці доби під гранатометними обстрілами опинилися наші укріплення біля Кам'янки та шахти Бутівка. На Приморському напрямку противник також застосовував гранатомети на підступах до Мар'янки, великокаліберні кулемети біля Широкіного, а з озброєння БМП бив у районі Гнутового.
Тим часом тривають бойові навчання у польових умовах. Резервісти навчаються навичкам мінно-підривної справи. Про це повідомляє на своїй офіційній сторінці прес-служба 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Резервістам були представлені основні типи вибухових речовин, мін та обладнання, яке використовується у мінно-підривній справі. Десантникам нагадали про правила безпеки при поводженні з вибуховими речовинами. Головне завдання навчань – надати резервістам основні поняття про мінно-вибухові пристрої, зокрема, з якими доводиться зустрічатися в зоні АТО, правила їх виявлення. Фахівці закріпили основні знання та навички щодо знешкодження розтяжок, фугасів та мін. Після теоретичної частини до практики резервісти самостійно виготовили та у вогневий спосіб здійснили підрив інженерного боєзапасу. У Миколаєві на базі навчального центру військово-морських сил завершились курси лідерства з підготовки сержантського складу. Це перший випуск майбутніх офіцерів, яких готували за стандартами НАТО. Сьогодні сертифікати про навчання отримали 40 військовослужбовців. Перший курс лідера слухали бійці, котрі служать у різних українських військах за контрактом – у військово-морських силах, внутрішній службі правопорядку, сухопутних військах. Серед таких і матрос Олександр Цапенко. Хлопець родом з Миколаївщини, зараз служить у військовій частині, що дислокується в Одесі. 8 місяців провів в зоні АТО на першій лінії. Розповідає, що прагнув стати сержантом і навчати людей. Для цього на курсах здобув необхідні знання. Тут також інструктора є, так само вони були в антитерористичних операціях, і вони дуже пройшли багато курсів, тобто у них є чому навчитися. На навчання відбирали лише кращих вояків, які добре проявили себе під час служби, адже із цих стін всі вони вийдуть сержантами. Оцей курс, який проданий вже оцими 40 військовослужбовцями, вони внесли відповідно в себе ті, здобули ті знання, отримали практичні навички, і ці навички будуть втілюватися безпосередньо вже в військових колективах. Навчальний центр створили з метою подолати кадровий голод в українській армії, а також швидко і якісно відновити старшинський корпус Національного флоту. Центр підготовки сержантського складу за структурою, функціями та завданнями майже повністю відповідає таким самим навчальним закладам країн НАТО. Сьогоднішній день – це дуже важлива подія для наших Збройних сил, це майбутні командири, як у нас, у них в Сполучених Штатах Америки називають хребтом армії, і це дуже важливо навчати саме хребет армії, який є становою всього організму наших Збройних сил. За словами керівництва центру, їх випускники мають бути професіоналами у своїй справі, справжніми лідерами, а коли це потрібно – і менеджерами. Різні люди з різних частин України, з різними характерами, з різними поглядами. Та над ними ставиться старший командир, і це сержант. І цей сержант должен з цих різних людей створити команду та зробити так, щоб вона ефективно працювала. Курси тривали 3 тижні, їх викладали старші офіцери навчального центру підготовки сержантського складу, які попередньо пройшли відповідне навчання за кордоном. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. У Миколаєві в центрі міста жінка з дитиною на руках провалилася у відчинений люк. Він був повністю заповнений нечистотами. Вибратися із пастки допомагали випадкові перехожі. Інцидент стався на проспекті Центральному між вулицями Пушкінська та Фалеєвська. З дітства знаю, на люки становитися нельзя, мами всіх учать. Ніхто на нього не збирався становитися. Прогулюючись з донькою, Олена зупинилась біля одного з магазинів та почала діставати з візка дитину. Далі все відбулося за секунди. Пішла земля з-під ног, люк перевернувся, тобто він з виду закрит був, сухий, листвою прикидан, правда. До поясу, стоячи у люку, заповненому невідомою рідиною, жінка почала кликати на допомогу. Відгукнулися випадкові перехожі. Прийшовши додому, Олена одразу висвітлила подію в одній з соціальних мереж, де пост здійняв чимало обговорень та коментарів. Куди звертатися в таку секунду, коли от перепух, шок, не знаю. Написали, звісно, номера телефону служби реагування, але коли я вже подзвонила, Фейсбук зробив швидше,
новости вже розійшлись, і коли позвонила, сказали, що бригада вже виїхала. Цього разу обійшлося без травм. Люк заварили. Але невідомо, скільки ніг мають зламати миколаївці, аби установи, які обслуговують люки, почали робити це сумлінно і якісно. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Нові шляхи боротьби з незаконною зовнішньою рекламою та єдина технологія утеплення фасадів багатоповерхівок. Такі питання обговорили сьогодні зранку на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Боротьба за етичний вигляд вулиць Миколаєва між міською владою та несумлінними рекламними агенціями триває не перший рік. Поки одна сторона демонтує рекламні засоби, на що потрібно чимало часу та бюрократичної тяганини, інша сторона продовжує їх розміщувати. Прийшов, виготовив якийсь там щит, прилепив його на забор і тік. І оцей щит висить півтори місяці, бо ми його не можемо демонтувати. Прийнявши таке рішення, ми зможемо цей грунт, це сміття демонтувати так, як це робиться зі сміттям. Наразі порядок демонтажу рекламних засобів переглянули. З метою оперативного очищення місцевого простору від несанкціонованої реклами запропоновано демонтаж самобільних рекламних засобів, виконаних на м'якій основі, які не мають фундаменту та опори, здійснювати без відповідного рішення виконкому Миколаївської міської ради. Не залишили без уваги і розфарбовані в хаотичному порядку утеплені фасади багатоповерхівок. Тепер без згоди сусідів або ОСМД заощадити на опалені не вийде. Заявники подають до центру надання адміністративних послуг заяву, паспорт фасаду і згоду співвласників. Якщо є ОСББ, то це протокол зборів, загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Зазначені документи протягом доби передаються до управління архітектури та забудування, яке протягом 10 днів надає погодження. Інші проекти рішень члени виконкому голосували блоками. Всього розглянули понад 70 питань. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Скандальна ситуація з обшуками вимспекторів рибоохорони тижневої давнини може отримати продовження. Адже керівництво Миколаївського держагентства рибного господарства категорично не згодне з обвинуваченнями, які були висунуті проти їх співробітників. Кілька днів тому деякі ЗМІ розповсюдили інформацію, в якій повідомлялося про тиск, який здійснюється на підприємця Володимира Бордюжу з боку керівника управління Держагентства рибного господарства Михайла Синиці. Але у відомстві цю заяву не підтвердили. Це реальна провокація, яка була направлена в першу чергу на управління наше. З чим це зв'язано, з ким це зв'язано, я думаю, що впоследствии ми все узнаємо, хоча у нас косвенне розуміння всього цього є, і ми розуміємо, к чому це ведеться і для чого це робиться. Це повніша дискредитація органів рибоохорони. За словами Михайла Синиці, підприємець ще у травні цього року звертався до нього особисто і скаржився, що один з інспекторів рибоохорони неодноразово вимагав хабар від імені самого Синиці. Коли ж керівник рибного господарства закликав Володимира Бордюжу звернутися до поліції і написати заяву, чоловік відповів, що йому треба подумати. Через кілька днів після цього між ними відбулася телефонна розмова, в якій підприємець заявив, що не буде звертатися до правоохоронних органів. Писати я не хочу. Чого? Не хочу. Устраивает то, что вас Мищенко там отбирал, деньги у вас брал. Вы же давали ему? Та, Николай, я такого ничего не давал. Але це не єдиний факт, що викликає подив. Правоохоронці здійснили обшуки пізніше строку визначеного закону. Це означає, що речі, які були вилучені під час слідчих дій, у суді доказами вважатися не можуть. І це не поодиноке порушення. Як вияснилось, уголовне діло було внесено в єдиний реєстр досудебних розслідувань почему-то позже, ніж произвелось само слідственне дійство. Керівництво відомства неодноразово зверталось до правоохоронців з проханням пояснити, в чому ж винні співробітники рибоохорони. Во всякому випадку, повинні бути проведені відповідні перевірки, інформація яким-то образом перевіряється по нашим заявленням. Ні одного відповіді, ні від одного правоохоронного органу на даний момент ми не отримали. Проте в управлінні запевнили, що готові й надалі відстоювати свою репутацію. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ферма сімейного типу відтепер є у селі Лоцкине Баштанського району. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
В Миколаївській області на даний час створено 6 ферм сімейного типу. Ідею запозичили в канадських колег. Господарство родини Ходаріних розраховане на 20 корів. Наразі ферма налічує 11. Ми надаємо на цю ферму, які зробили реконструкцію або будівлю сімейної ферми, надаємо обладнання, це доїльний апарат, коврики, освітлення, таймер часу, клімат-контролер, клапани. Це все покращує умови утримання корів. Тваринництвом родина Ходаріних займається все своє життя. Відтепер робота у корівнику стала значно простішою. Зросла якість молока та в 2 рази збільшилися надої. Якщо повністю заповнимо ферму на 20 голів і ціна буде більш-менш ринковою, то тоді, звісно, сім'я запросто зможе прожити з цього. І крім того, мало того, що це наші 2 робочі місця, ще, можливо, ми зможемо і для людей в кооперативі ще, ну, як мінімум одне, а можливо, навіть 2 робочих місця. Для втілення проєкту в життя залучили чимало партнерів. Фірми, які виробляють молочну продукцію, благодійні організації тощо. Також Україна активно співпрацює з агентством США з міжнародного розвитку, яке тільки на цю ферму виділило $6 тисяч. Уряд Сполучених Штатів зацікавлений в Україні, яка є стабільним та надійним торговим партнером. І уряд США зацікавлений в тому, щоб існували такі партнери. Вже завтра подібну ферму, розраховану на 30 корів, урочисто відкриють у Херсонській області. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час у Миколаївському клубі директорів продовжуються пошуки нових бізнес-проєктів. Ще одна сфера, в якій спробують себе проявити підприємці – це освіта. Ідея нового проєкту виникла півроку тому. Він створений спільними зусиллями 3 компаній та спрямований на зміну викладання освітнього матеріалу. Ми намірені створити совершенно новий продукт, відеопродукт, онлайн-продукт, який би дозволив людям економити своє час і отримати концентроване, якісне і потрібне знання, яке одразу ж можна примінити на практиці. Бізнесмени планують створювати навчальні курси, які розподілені на окремі відеоуроки, тривалістю 5-6 хвилин. Це дозволить клієнтам отримувати суттєві та якісні знання, не витрачаючи астрономічних коштів. Але гра коштує свічок, кажуть підприємці. Ми даємо можливість користуватися цим продуктом безплатно, отримати небольші вознаграждення, заробляти на тому, що те, кто будет смотреть курс, будут рекомендовать то, что им нравится. Вот. А получение небольшой комиссии за рекомендацию другим пользователям проекта, вот это такая фишка, которая мы считаем будет частью общей концепции маркетинга. Перший курс уроків присвячений навчанню правильного визначення мети. Оказывается, ученые доказали, что есть определенное время суток, когда лучше заниматься целеполаганием. Есть определенные формулировки, которые наш мозг воспринимает. Есть определенные стратегии, которые нужно учитывать, и определенные вещи, которые нужно учитывать, когда ты ставишь цели. Бизнесмены сподіваються, що зможуть допомогти як молодим людям з амбіціями, так і солідним особам, які вже досягли певних успіхів в житті. Володимир Степанов, Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Оновлена домівка для книг, дитяча бібліотека номер 4 знову відкрила двері для своїх маленьких відвідувачів. Як виглядає заклад після капітального ремонту? Далі у сюжеті. Маленькій Катрусі 7 років. Двічі на тиждень дівчинка відвідує бібліотеку. Подобається читати казки. Одна з найулюбленіших – Буратіно. Буратіно, коли пішов до школи, то він дорив тато, що він ходив до школи, а він не ходив. Коли читаєш, набираєшся розуму. Бібліотеку збудували у 1952 році. З роками заклад почав занепадати. В цьому році коштом місцевого бюджету, а це 1,5 мільйона гривень, будівлю капітально відремонтували. Утеплення нове тут. Навіть у нас є тут фрагменти теплого пола для малышей. У нас в цій бібліотеці, ця бібліотека комп'ютеризована, Wi-Fi зона є. І, в общем-то, весь інтер'єр бібліотеки помінявся і відповідає сучасним требуванням. Нині тут є зручні меблі, вільний доступ до книг та періодики, телевізор. Також бібліотека має 2 комп'ютери для потреб відвідувачів. Зробили спеціальні зони – релакс-закапелок, куточок драйвового читання, тінзона.
Туалетну кімнату облаштували під потреби дітей з обмеженими можливостями. Також бібліотека має інвалідний візок. Якщо дітки проблеми з опорно-двигательним апаратом, вони можуть, і коляска, допустим, не проходить в двері нашої бібліотеки, різні є коляски. У нас є спеціальна для транспортування по бібліотеці коляска, на яку ми пересаджуємо дитину, і він може на цій колясці путешествувати по всій бібліотеці. Бібліотека – місце, яке допомагає бути на хвилі цивілізації, наголошує миколаївський міський голова. Олександр Сінкевич завітав на відкриття бібліотеки, аби привітати співробітників. Вважає, що книжки допомагають ставати культурним та освіченим. Бібліотеки – це осередки культури, і насправді вони повинні формувати свідомість дітей і дорослих для того, щоб вони більше читали, більше отримували інформації, щодня дізнавалися щось нове. Миколаївський міський голова також любить читати. Своєю улюбленою книгою вважає роман «Майстер і Маргарита». Вона мені більше всього сподобалась з тих, що я читав, і вона така напружена, гостросюжетна, хоча написана багато років тому і не втрачає актуальності. Кращих бібліотекарів нагородили почесними грамотами за багаторічну працю та вагомий внесок. В майбутньому співробітники бібліотеки планують придбати інтерактивну дошку, аби в зручний спосіб популяризувати літературу. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже незабаром в Миколаївському театрі «Ляльок» розпочнеться 47-й театральний сезон. Тут підготували багато сюрпризів для маленьких глядачів та батьків. Про деякі розповіли на прес-конференції. Поки що на фасаді театру «Ляльок» лише афіши про початок нового сезону. Назв вистав ще немає. А от на сцені останні приготування. Сезон театр розпочне з прем'єри. Ми відкриваємося одразу прем'єрою, відкриваємо сезон фестивалем, і наступні вихідні 7-8 октября приглашаємо всіх і маленьких, і взрослих на прем'єру спектакля «Бременські музиканти» 7 і 8 октября в 11 часов. Це наш новий прем'єрний спектакль. Всі секрети не хочеться розкривати. Ми якраз спостерігали процес затвердження остаточного варіанту костюмів для бременських музикантів. Режисер Костянтин Гросман обрав для вистави незвичну форму, яку можна лише гадати за костюмами. Все інше – таємниця, як і секрет щодо вистав для дорослих. Відновлять Декамерон, про іншу загадково промовчали. А от планами проведення фестивалю «Кришталева лялька» діляться. Це перший такий в Україні фестиваль. Такого аналога в Україні нет, потому что в каждом регионе практически Украины проходят фестивали театров кукол. Такого единения, где бы участвовали в фестивале и театры, и студии, нет ни у кого. Учасники фестивалю не тільки даватимуть вистави, а й братимуть участь у створенні лялькової мапи України. Чекає на шанувальників театру «Ляльок» ще одна прем'єра. Її готуватимуть вихованці нещодавно створеної студії. А от гастролі Миколаївщиною театр вже розпочав. Хоча колектив все-таки бажає бачити глядача у себе. Все одно виїзний буде варіант. І тому хотілося б, щоб не тільки мы могли поехать в область, но чтобы каким-то образом централизованно имела возможность детвора приехать, потому что с родителями вряд ли получается, потому что, сами понимаете, родители работают. Тож 1 жовтня актори Миколаївського театру спочатку чекають всіх на виставу. Її даватимуть учасники фестивалю «Кришталева лялька». А ввечері на вулиці Соборній відбудеться лялькова хода. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'яталася ця середа, 27 вересня. Мені залишається побажати вам лише теплої та гарної погоди і до побачення.